Я перш за все хотів би нас всіх разом привітати. Минув другий рік нашої з вами роботи. Звичайно, дуже тяжкий був цей рік, але два роки нашої роботи. 10 листопада ми з вами вступили в роботу 2020 року. Сьогодні 22 рік, тому звіт територіальної громади, звіт міського голови. Я хотів би коротко, можливо, займу трішки вашого часу, озвучити наші досягнення і наші недоліки за цей рік 2022. Він, звичайно, ще не завершений, але є про що розповісти, тому дозвольте зачитати звіт за рік роботи, нашої роботи. Минув другий рік нашої роботи і мене як на посаді міського голови та діяльності міської ради 8-го скликання. Цей період, звичайно, був непростим, адже війна стала випробуванням для всіх нас, яка внесла свої корективи не лише в життя кожного з нас, але й роботу органів місцевого самоврядування. Додалися не лише нові обов'язки, а й нові завдання, нові виклики, допомога військовим, зустріч у розміщенні людей, що тікали під час війни, стали нашою щоденною роботою. Перш за все, хотів би подякувати своїй команді, депутатам Верховної Ради, Черкаській обласній військовій адміністрації, Черкаській районній військовій адміністрації, депутатському корпусу міської ради, працівникам виконавчого комітету, структурним підрозділам, працівникам всіх комунальних підприємств за злагоджену роботу, ефективну та командну роботу. Велику увагу в своїй роботі приділяв створенню відповідних умов роботи щодо обговорення та схвалення міською радою рішення про бюджет Смілянської територіальної громади на 2022 рік. Раціональний розподіл бюджетних коштів є основним завданням органу місцевого самоврядування. Саме тому ефективне використання бюджетних коштів є ключовим завданням у нашій з вами роботі та роботі міської ради загалом. З початку військової агресії північного сусіда, з лютого місяця, виконання бюджету громади проходить в дуже складних умовах. З моменту введення в країні воєнного стану урядом було прийнято ряд законодавчих актів, які значно полегшили податкове навантаження для малого та середнього бізнесу, але, звичайно, це негативно впливає на доходну частину бюджету міської громади. Проте, незважаючи на всі негаразди, загальний фонд бюджету громади за 10 місяців 2022 року виконано на 103,8%. У порівнянні з минулим роком обсяги зросли на 88 мільйонів 800 тисяч гривень. Середньомісячні надходження за 10 місяців становили 37 мільйонів 800 тисяч гривень в місяць або на 8 мільйонів 900 тисяч гривень більше, ніж минулого року. Темп росту склав 30,8% щомісяця. Нами дотримана соціальна орієнтованість бюджету громади на 2022 рік. А збільшення надходжень дозволило забезпечити у повному обсязі фінансування усіх захищених статей. За рахунок перевиконання доходної частини бюджету нашого міста на національну безпеку, оборону та для підтримки Збройних сил України було спрямовано 16 мільйонів 200 тисяч гривень. В рамках здійснення заходів щодо соціально-економічного розвитку окремих територій на виконання інвестиційних проєктів додатково ще в минулому році та до війни вдалося залучити 50 мільйонів 400 тисяч гривень за рахунок субвенцій з державного бюджету, які, зокрема, планували спрямувати на реконструкцію будівлі та прилеглої території Смілянська міська лікарня в сумі 21 мільйон 400 тисяч гривень, але в зв'язку з воєнним станом не вдалося реалізувати цей проєкт. Сподіваємося, що після перемоги ми обов'язково повернемося до виконання даних робіт. На капітальний ремонт системи киснепостачання в сумі 1,7 мільйона гривень, які вдалося реалізувати повністю, система киснепостачання в нашій міській лікарні працює і функціонує на 100%. Реконструкція нежитлової будівлі стрілецького тиру під будівлю демонстраційної зали школи колегіум номер 3 на 10,8 мільйонів гривень не вдалося реалізувати в зв'язку з військовим станом. Безпечне місто, встановлення камер відеоспостереження на загальну суму більше 10 мільйонів гривень також, на жаль, не вдалося реалізувати, але сподіваємося, що повернемося до цього проєкту. Придбання спеціальної техніки в сумі на 3 мільйона 900 тисяч гривень насосів та насосної станції для Смілянського комунального підприємства «ОДГЕО» вдалося реалізувати на 100%. Продовжує доводити свою ефективність створений нами в минулому році відділ фінансового контролю та аудиту, який за звітний рік здійснив перевірку погоджень 5483 закупівлі товарів, робіт і послуг на загальну суму 308 мільйонів 545 тисяч гривень. Із них погоджено 5049 закупівель на загальну суму 272 мільйона 790 тисяч гривень. Шляхом проведення відкритих торгів здійснено 49 закупівель на загальну суму 76 мільйонів. За спрощеною процедурою 257 закупівель на загальну суму 24 мільйона гривень. В загальному під час погодження закупівель направлено зауважень 852 зауваження, не погоджено закупівель 430,
34 закупівлі в загальному по відділам управлінням та комунальним підприємствам. За рік підприємствам, установам, організаціям комунальної форм власності, розпорядниками коштів бюджетних коштів в результаті проведення спрощених процедур закупівель в електронній системі ProZorro зекономлено 2 мільйона 524 тисячі гривень. Я рахую, що це достатній показник для роботи відділу. Проведено 5 планових аудитів фінансово-господарської діяльності підприємств комунальної власності, 3 позапланових перевірки. В результаті проведення контрольних заходів надано рекомендації та усунено недоліки щодо запобігання фактам незаконного, неефективного та нерезультативного використання бюджетних коштів на загальну суму 7 мільйонів 275 тисяч гривень. Ефективною роботою залишається і робота юридичного відділу. Так, у 2022 році ми нарешті позбулися зашморгу енергоінвесту. Смілянська міська рада оскаржила 5 договорів реструктуризації боргу на загальну суму 62 мільйони гривень «Нафтогаз», «Енергоінвест» і КП «Сміла Теплокомуненерго» та договорів місцевих гарантій на суму також 62 мільйони гривень. З листопада 2021 року по червень 2022 року Верховний суд поставив крапку в даних справах, визнав недійсними договори, в результаті чого було повернено на рахунки комунального підприємства 28 мільйонів гривень і з нас списана незаконна ця заборгованість в сумі 120 мільйонів гривень. Крім того, відсуджено в комунальну власність та повернено у користування громади для подальшого розподілу потребуючим житла згідно черги 2 кімнати в гуртожитку, 6 квартир та 2 будинки, які розподілені між мешканцями міста, які стояли в загальній і першочерговій черзі по житлу. Робота управління житлово-комунального господарства. За кошти міського бюджету для комунальних підприємств міста придбано спеціалізованої техніки та обладнання на загальну суму 28 мільйонів 700 тисяч гривень. Це реальний показник, який ми з вами зробили в 2022 році. Це автогрейдер, бульдозер, трактори 2 одиниці, відвали 2 одиниці, причіп тракторний, міні-навантажувач Бобкет, вакуумна підмітальна машина, 2 установки блочні електролізні, 2 екскаватори-навантажувачі, 3 насосні агрегати, водолічильники, насосне обладнання та глибинні насоси різної потужності. За рахунок цих заходів СКП «Водгео» отримало економію споживання електроенергії та безперебійне водопостачання у найвіддаленіші райони нашого міста. За рахунок встановлення енергозберігаючого обладнання досягнуто економію споживання електроенергії в розмірі 10%. Це 380 363 кВт, що в грошовому еквіваленті за актуальними цінами на сьогоднішній день складає більше 2 мільйонів гривень. Підприємством було здійснено заміну проблемних ділянок мереж водопостачання та водовідведення загальною протяжністю 683 метри погонних. Придбано 42 протипожежних гідранти, придбано та встановлено 102 люки, замінено обладнання на 8 насосних станціях, виконані роботи по заміні насосів на третьому підйомі. Відремонтовано 3 свердловини, що призвело до збільшення видобутку води на 75-80 кубів за годину. Напевно, ви всі помітили, і мешканці нашого міста, що влітку були відсутні проблеми з водопостачанням нашого міста. СКП «Водгео» виконало роботи із встановлення станції підвищеного тиску по вулиці Любомирська, 2, що забезпечило цілодобове водопостачання даного будинку. Відділ безпеки також активно працює на даному підприємстві. Виявлено 31 факт самовільного приєднання до мереж водопостачання. За даними фактами, нараховано збитків на загальну суму 403 тисячі гривень, з яких сплачено 131 тисяча гривень. Також за виявленими фактами навмисного приховування реальних показників приладів обліку було донараховано 733 тисячі гривень. Крім того, хотів би зазначити, що за цей період ми знову ж таки не виділяли ні поворотної фінансової допомоги, ні безповоротної даному підприємству. Дане підприємство функціонує за рахунок власних коштів. Єдине, що ми фінансуємо, це переобладнання, оснащення, оновлення технічних засобів даного підприємства. Комунальним підприємством «Сміла Комунтеплоенерго» було розроблено проєктно-кошторисну документацію для реконструкції котелень номер 6, 12 та 15 та придбано відповідні матеріали для проведення робіт з реконструкції даних котелень. Дана реконструкція передбачає універсалізацію котелень, а саме до обладнання котелень твердопаливними котлами, які працюють на палетах в автоматичному режимі без обслуговуючого персоналу. Для стабільного проходження опалювального сезону 2022-2023 років були виділені кошти на закупівлю твердого палива, що дало змогу забезпечити на весь опалювальний сезон котельні, які працюють на альтернативному паливі. Ми пілети купляли по 5 тисяч гривень, сьогодні ціна пілети складає 8-9 тисяч гривень, що дало значну економію для підприємства.
Також підприємство виконало заміну котлів на котельні номер 16 за рахунок власних коштів підприємства. На котельні номер 7 було придбано та проведено роботи по заміні дороговартісного насосу, що дало змогу економити 25% електроенергії по даному об'єкту. Ще одною перемогою для наданого підприємства є погоджена різниця в тарифах з державного бюджету за опалювальний сезон 2021-2022 року в сумі 10 263 тисячі гривень, які надійдуть на рахунок підприємства і вони можуть розрахуватися за спожитий газ. Нагадаю, що наша кредиторська заборгованість за спожитий газ складає на сьогоднішній день 9 мільйонів гривень, тобто підприємство виходить в нуль з дебіторською кредиторською заборгованістю, а навіть і з плюсом. Працівниками СКП «Комунальник» по програмі з утримання об'єктів благоустрою міста Сміла виконуються заходи щодо санітарного очищення території, роботи по нанесенню дорожньої розмітки, профілювання вулиць, які мають ґрунтове покриття. Завдяки придбаному автогрейдеру новому ми в цьому році значно покращили профілювання наших вулиць. Було виконані заходи по усуненню аварійної ямковості загальною протяжністю більше 30 кілометрів по місту. Проведено заходи по утриманню та обслуговуванню мереж зовнішнього освітлення. Це більше 1700 світлоточок, які обслуговані цим підприємством. З них відновлено прибудинкова територія на 10 багатоквартирних житлових будинках. За даний період здійснено поточний ремонт з відновлення дорожнього покриття вулиць Івана Мазепи, Пермської, першодрукаря Івана Федорова на загальну суму 4 293 тисячі гривень. Вирішено нарешті питання з відновлення зливової каналізації на розі вулиць першодрукаря Івана Федорова та Пермської. Хотів би зазначити, що в минулому році вперше за історію наше місто розпочало роботу з розробки стратегії економічного розвитку Смілянської міської територіальної громади до 2027 року. Протягом звітного періоду тривало і подальше формування цього документу, який ми розробляли спільно з експертами Київської школи державного управління. Презентували ми його 16 лютого 2022 року. Також робота велася і по розробці стратегії соціально-економічного розвитку Смілянської міської територіальної громади до 2027 року. Цей важливий документ ми з вами затвердили на минулій сесії міської ради. Це кропітка робота, яка передбачає ряд етапів, але вперше стратегія розвитку є результатом командної роботи працівників виконкому, депутатів, залучених експертів та громадськості. Як ви знаєте, завдання, які стоять перед громадою для її розвитку, в стратегії передбачається створення індустріальних парків. На сьогоднішній день вже ведеться підготовча робота щодо формування двох земельних ділянок та розробки концепції створення індустріальних парків. Одна із земельних ділянок є переможцем у конкурсі інвестиційних земельних ділянок індустріальна ділянка Черкащина 2021 року. Це дає гарантії щодо певних преференцій від держави на створення індустріальних парків на вказаній території, звичайно, після перемоги. Громаді дуже важливо скористатися таким шансом, над чим ми зараз і працюємо. Також майже завершується підготовча робота щодо реєстрації індустріального парку площею більше 80 гектарів, який включає значну територію колишнього радіоприладного заводу та прилеглу територію полів фільтрації. Вже визначено коло потенційних учасників такого індустріального парку, а це нові інвестиції, нові робочі місця. Наші плани, на превеликий жаль, втрутилися жахливі події, але в цей надважкий час відчувається командна робота. На сьогоднішній день новим викликом для громади стало питання релокації бізнесу. Але не слід відкидати індивідуальну роботу кожного з вас, присутнього тут, які особисто брали участь в цьому процесі. І як результат, на сьогодні на території міста вже релоковано 4 промислових підприємства. Посилена робота щодо залучення грантових коштів. Громада за участі активних смілян взяла участь у ряді грантових програм, по деяким ще очікуються результати, а по деяким вже є позитивні рішення, які дали змогу оснастити комунальні заклади для внутрішньопереміщених осіб на суму 350 тисяч гривень. Також Сміла завдяки старанням міського центру соціальних служб стала учасником масштабного проєкту «Спільно». На сьогодні в рамках цього проєкту у громаду прибуло вже 22 тонни гуманітарної допомоги від партнерів на загальну суму майже 40 тисяч євро. Навіть такі малі кроки – це вже початок великих спільних результатів. Однією з визначальних подій минулого року у сфері містобудування стало затвердження генерального плану та плану зонування територій. Оновлена містобудівна документація визначає довгострокову стратегію планування та забудови території міста. Першими результатами реалізації нового генплану, як зазначалося раніше, стало рішення міської ради про створення двох індустріальних парків на території міста. Нами організовано інженерно-геологічні роботи та замовлено розробку землопорядної документації по формуванню території Південно-Західного парку. Також ми не стоїмо осторонь викликів сучасності щодо впровадження застосування роботи цифрових
та ГІС-технологій. В подальшому це забезпечить відкритий доступ до інформації про інженерно-технічну, транспортну, енергетичну мережі міста, земельно-кадастрову, містобудівну інформацію та безліч іншої інформації для пошуку та реалізації можливостей нашого міста. Реальними кроками в цьому напрямку проводиться колосальна робота по створенню та наповненню інформаційної системи геопросторових даних, формуються електронні бази, топографічні, геологічні даних, містобудівної документації, об'єктів містобудування та їх адрес, орендарів, постійних користувань та власників земельних ділянок. Окремо варто відзначити успіх у заключенні меморандуму, підписаному Іщеркаським обласним бюром технічної інвентаризації, завдяки якому вперше в нашому місті почав створюватися місцевий банк по нерухомому майну, що дасть можливість збільшити потенційних платників наших податків по нерухомому майну в нашому місті. Продовження теми визначних досягнень хочу зазначити ще одне встановлення межі нашого міста. У травні 1970 року було встановлено межі міста та площу нашого міста, яка складала 3973 гектари, про що був виданий державний акт. З метою внесення інформації про межі міста до Державного земельного кадастру на підставі рішення міської ради від 29.11.2018 року розроблено проєкт щодо встановлення меж міста. На сьогоднішній день площа міста не змінилася, не зменшилася і відповідає державному акту на право постійного користування. На даний час проведена колосальна робота управлінням архітектури, забудови та земельних відносин. Після виконання усіх погоджувальних процедур суміжними територіальними громадами, обласною радою, міністерствами і відомствами, нарешті даний проект землеустрою знаходиться на затвердженні Верховній Раді України. Завершення процесу встановлення межі дасть змогу уникнути в майбутньому будь-яких суперечок з сусідніми громадами, які постійно виникали раніше. У галузі земельних відносин головним завданням є ефективне раціональне використання земель, яке є одним з основних бюджетоформуючих факторів. Незважаючи на обмеження в діяльності Державного земельного кадастру, інших державних реєстрів, пов'язаних з введенням воєнного стану, що фактично декілька місяців зупинило роботу в сфері землеустрою, за звітний період було укладено 46 договорів оренди з фізичними та юридичними особами на загальну суму 928 тисяч гривень. Крім того, були підписані 96 додаткових договорів оренди, у тому числі з переглядом орендної плати. Організовано та проведено 7 земельних аукціонів, що дало додаткових надходжень до бюджету в сумі 458 тисяч гривень. На виконання закону України про забезпечення продовольчої безпеки в умовах воєнного стану без проведення земельних торгів укладено 8 договорів оренди земельних ділянок сільськогосподарського призначення загальною площею 39,5 гектарів з орендною платою 105 тисяч гривень в рік. Організовано продаж 8 земельних ділянок суб'єктам господарювання під власним нерухомим майном, що забезпечило додаткові надходження до бюджету на суму 16 мільйонів гривень, забезпечивши при цьому плату за землю у вигляді податку. Нарешті, хоч і частково, вирішена багаторічна проблема поховань у нашому місті. З метою розширення кладовища Загребля проведено роботу по підготовці викупу земельних ділянок приватної власності для суспільних потреб, що дасть нам можливість розширити наше кладовище на 12 гектарів. Ще одна робота, яка була розпочата в минулому році і до цього ніколи не проводилася, це інвентаризація земельних ділянок. Житловий фонд міста налічує 382 багатоквартирних житлових будинків, і співвласники лише 3 будинків з них мають у власності земельні ділянки прибудинкових територій і сплачують податок за землю. На сьогоднішній день завершено перший етап інвентаризації земель міста, в результаті чого сформовано 138 земельних ділянок прибудинкових територій на загальну площу 52,2 гектара, 17 земельних ділянок під закладами освіти та об'єктами інженерно-технічної інфраструктури з загальною площею 9,5 гектарів. Визначені резервні території, які можна використовувати для забудови. Не менш важливою роботою для проведення в нашому місті є сфера охорони здоров'я нашого міста. Здоров'я мешканців міста є важливим пріоритетом, тому вважаю, що потрібно не зупинятись на досягнутому, розвивати медичну галузь міста, вирішувати питання забезпечення кадрами та обладнанням, збільшувати перелік послуг та працювати над питанням надання додаткових медичних послуг. Основним пріоритетом і акцентом було зроблено це фінансування наших закладів охорони здоров'я.
На сьогодні в місті діє три заклади охорони здоров'я. Це комунальне некомерційне підприємство «Центр первинної медико-санітарної допомоги», на фінансування якого було виділено з міського бюджету 4 мільйони 900 тисяч гривень. За ці кошти не просто утримували заклад, але змогли провести ремонт денного стаціонару, зробити ремонт туалетів, капітальний ремонт вхідної групи та частини прилеглої території амбулаторії номер 7, капітальний ремонт системи водопостачання та водовідведення також амбулаторії номер 7. Комунальне підприємство «Смілянська міська лікарня», також з бюджету Смілянської громади було виділено 31 мільйон 800 тисяч гривень. Для порівняння, в минулому році 29 мільйонів 200 тисяч гривень. Але в минулому році з 29 мільйонів ми 6 мільйонів 600 тисяч гривень виділили на заробітну плату медичним працівникам, хоча повинні були медичні заклади заробляти в Національній службі здоров'я дані кошти. В цьому році для порівняння на заробітну плату працівникам лікарні було виділено 800 тисяч гривень, і то тим працівникам, які працювали в нашому центрі комплектування в військкоматі. А на ремонти та обладнання ми виділили з вами 6 мільйонів 800 тисяч гривень. Завдяки цій реформі ми спрямували кошти не на проїдання, а на розвиток медичного закладу. За ці кошти було придбано вікна, двері, матеріали для ремонту неврологічного відділення, ремонт системи теплопостачання, водопостачання та водовідведення, ремонт рентген-кабінетів, сервер, медичне обладнання, морозильні камери для зберігання крові, холодильники для зберігання реактивів, електрокардіограф, придбано біохімічний аналізатор та багато чого іншого. Крім того, ми виділили 1,7 мільйона гривень на встановлення резервного джерела живлення потужного дизель-генераторної установки з метою безперебійного забезпечення закладу електроенергії в умовах воєнного стану. За кошти державного бюджету було придбано рентген-апарат за 2,5 мільйона гривень, УЗД-апарат за 340 тисяч гривень, монітори пацієнта на загальну суму 250 тисяч гривень, матраци 200 тисяч гривень, насоси інфузійні 132 тисячі гривень. Крім того, велику отримували благодійну та гуманітарну допомогу для нашого медичного закладу. Комунальне некомерційне підприємство «Смілянська міська стоматологічна поліклініка» з бюджету нашого міста було виділено 2,9 мільйона гривень. За ці кошти ми також отримували заклад, але змогли закупити комп'ютерну техніку. Проведено поточний ремонт приміщень будівлі. Це заміна дверних блоків, дверних вікон на металопластики. Оновлено медичний інструментарій, придбано медикаменти та стоматологічні матеріали, придбано шафу сухо-теплову 3 одиниці, замінено линолеум, придбані будівельні матеріали для поточного ремонту. Крім того, виділено 450 тисяч гривень для проведення поточного ремонту покрівлі та 250 тисяч гривень на встановлення резервного джерела живлення бензинового генератора для забезпечення безперебійної роботи закладу. Окремим пільговим категоріям громадян населення міста було надано стоматологічну медичну допомогу за рахунок коштів Смілянської міської територіальної громади на суму 316 тисяч гривень. Поза увагою не залишаються соціально незахищені верстви населення та громадяни, які опинилися в скрутних фінансових обставинах. А після 24 лютого в Смілі додалася така категорія громадян, як внутрішньо переміщені особи. З самого початку для допомоги цим людям свої зусилля об'єднали всі управління та структурні підрозділи виконавчого комітету міської ради. Вони працювали 24/7. Для переселенців одразу були організовані тимчасові місця розміщення, харчування, налагоджений збір найнеобхідніших речей для людей, що тікали від війни. І тут слід подякувати кожному смілянину, хто приносив з дому продукти харчування, постільну білизну, одяг, приймали в своїх оселях внутрішньо переміщених осіб. Управління праці та соціального захисту станом на 1 листопада в Смілянській територіальній громаді зареєстровано більше 7 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Наше місто стало другим в області, яке прихистило найбільшу кількість переселенців. За цей період видано гуманітарної допомоги близько 17 тисяч продуктових наборів та засобів першої необхідності. Організовано постійне перебування та харчування внутрішньо переміщених осіб в закладах освіти. За тісну співпрацю та допомогу ми дякуємо керівництву Черкаської обласної військової адміністрації, Черкаської районної військової адміністрації, осередку Червоного Хреста. Ми, до речі, були пілотним містом на території області і перші залучили організацію Червоного Хреста до допомоги внутрішньо переміщеним особам. Всім волонтерським організаціям та благодійним фондам, які не залишаються осторонь допомоги внутрішньо переміщеним особам нашої громади.
Великий внесок в соціальну та психологічну підтримку людей, що прибули, тікаючи від війни в наше місто, зробили працівники Центру соціальних служб. Вони організували видачу гуманітарної допомоги для сімей з дітьми. За цей період провели велику кількість тренінгів та занять для психологічного розвантаження як смілян, так і внутрішньо переміщених осіб. У рамках проєктної діяльності центром проведено велику роботу по залученню грантових коштів у нашу громаду, і ця робота активно сьогодні триває. Тому хотілося б подякувати всім працівникам. З перших днів війни при міській раді був створений благодійний фонд, за рахунок якого надійшли благодійні кошти від міст побратимів, підприємців, пересічних громадян нашого міста. В загальному до благодійного фонду надійшло внесків на суму 2 мільйона 700 тисяч гривень. За рахунок цих коштів придбано та передано на потреби Збройних сил України необхідні матеріали, обладнання та засоби. Забезпечено харчування військовослужбовців за рахунок благодійних коштів. Загальна сума, яка використана на сьогоднішній день, 1 мільйон 600 тисяч гривень, залишок коштів на благодійному рахунку складає 850 тисяч гривень. Розуміючи потребу часу, працівники виконавчого комітету також долучилися до підтримки Збройних сил. Зокрема, за особисті кошти членів колективу було придбано 9 автомобілів та 2 квадрокоптери, які передані або будучи передані Збройним силам України. Вирішити всі питання, звичайно, та проблеми кожного мешканця нашого міста самотужки неможливо, тому не останню роль у вирішенні побутових та господарських питань містян відіграє Центр надання адміністративних послуг, який сьогодні в нас активно працює. Хотів би подякувати керівнику і всім працівникам ЦНАПу, тому що від того, як ми зустрічаємо людей, залежить наше ставлення і ставлення людей до нас як до влади. Цьому є підтвердження, тому що за звітний період адміністраторами ЦНАПу зареєстровано 17 145 заяв від громадян та суб'єктів господарювання нашого міста. Видано заявникам 17 127 результатів надання адміністративних послуг та надано 33 680 консультацій. Перелік адміністративних послуг, які надаються через ЦНАП, збільшився до 438 адміністративних послуг. До переліку ввійшли адміністративні послуги не лише міських, але й обласних органів виконавчої влади. Запроваджено надання адміністративних послуг та видачі паспортних документів адміністраторами ЦНАП. За звітний період в нашому місті хотів би коротко зупинитися на освітянській галузі. За звітний період в нашому місті збережено наявну мережу закладів освіти, яку профінансовано на 100% від запланованих видатків, які ми планували ще до війни. У 2022 році нами підписано меморандум про співпрацю з Асоціацією міст України з питань реалізації освітньої політики в громаді. Звичайно, даний меморандум призупинений, але ми сподіваємось на його поновлення після перемоги. Освіта нашого міста – це надійний фундамент не лише успішного майбутнього підростаючого покоління і міцний тил народної оборони, який з перших днів війни вторгнення російського агресора на територію нашої держави, як один освітяни стали на захист рідної землі своєю кропіткою щоденною працею. І самого першого дня всі заклади освіти і школи, і дитячі садочки перетворились на тимчасові домівки для тих людей, які були змушені покинути свої рідні міста і села, тікати від обстрілів, знущань та окупацій. За цей час більше 5 000 вимушених переселенців знайшли в наших садочках і школах тимчасовий прихисток, проїжджаючи транзитом через наше місто. Наші вчителі, вихователі, всі працівники освітніх закладів з теплом зустрічали біженців, готували для них смачні страви, перекуси в дорогу, прали білизну і робили всі необхідні речі, які потребували дана категорія людей. Освітяни також долучилися до роботи залізниці, формували сухпайки для біженців, які транзитом проїздили через наше місто. А потім розгорнулася масштабна волонтерська робота, збір продуктів харчування, теплих речей, шкарпеток, предметів побуту та гігієни та їх відправка на найгарячіші рубежі оборони нашої держави, щоб наші бійці відчували підтримку і силу єднання. Невтомні руки наших освітян за цей час сплели 867 маскувальних сіток, так необхідних нашим захисникам. І ця робота продовжується. Наші працівники освіти виготовляли м'ясні консерви, консервували овочі, фрукти. Надалі ми продовжуємо цю роботу і будемо продовжувати до повної перемоги над нашим ворогом. Але не забувають освітяни і про свої прямі обов'язки навчати і виховувати школярів і дошкільнят. На високому рівні проводяться цікаві сучасні уроки онлайн, організовують різноманітні акції, флешмоби, залучають дітей до волонтерської роботи. І як результат, вперше за багато років 11 випускників закладів загальної середньої освіти нашого міста склали зовнішнє незалежне оцінювання на 200 балів в цьому році. Допомагає працівникам закладів освіти
долати всі виклики сучасне програмне забезпечення для нової української школи, яке ми з вами закупили для перших четвертих класів на загальну суму 1 400 000 гривень. І це велика допомога як школярам, так і працівникам закладів освіти, які найбільше сьогодні потребують, це наші першачки, яких онлайн тяжко заставити і тяжко взагалі з ними працювати. І це великий крок, який ми з вами зробили на зустріч освіті. Наша освітня галузь, робота та розвиток – це успішне майбутнє нашого міста, регіону, країни, запорука процвітання та розвитку. Щодо культурної сфери, з початку війни працівники культури міста об'єдналися в культурний фронт, який діє сьогодні вже 9-й місяць. Це не тільки культурний фронт, це і волонтерська, і благодійна, і гуманітарна робота. На території закладів культури в нас діяли гуманітарні хаби. Якою б не була складною ситуація з наповненням міського бюджету, галузь культури в 2022 році профінансовано також на 100%. В рамках проєкту «Культурний фронт» проведено загальноміські творчі проєкти «Все буде Україна» і «Віримо в перемогу». В бібліотечних закладах міста з початку війни діє проєкт «Бібліотечне укриття для внутрішньопереміщених осіб», в рамках якого проводяться тренінги, майстер-класи, зустрічі з цікавими людьми, діалоги та спілкування. Виконавчим комітетом підписано меморандум щодо проведення в місті всеукраїнського проєкту «Єдині» з вивчення та покращення знань української мови для всіх бажаючих містян та гостей міста. В загальному мій звіт – це підсумок командної роботи, тож дякую всім працівникам відділів, управлінь, структурних підрозділів, комунальних підприємств за сумлінне ставлення до своїх обов'язків. Дякую депутатському корпусу міської ради за злагоджену роботу в інтересах громади. Ми всі разом нині працюємо у час великих випробувань для нашої держави. Незважаючи ні на що, продовжуємо виконувати поточні завдання та як тилове місто допомагати Збройним силам України. Приймаємо внутрішньопереміщених осіб. Також на завершення хочу подякувати кожному мешканцю нашої громади, хто не сидить осторонь, без діла, волонтерить, підтримує ближнього, продовжує працювати для забезпечення життєдіяльності нашого міста та щоб зробити наше місто кращим. І головне – слава Збройним силам України. Вони бережуть наш спокій і дозволяють жити і працювати на мирній території. Слава Україні! Героям слава!